Всім привіт! Ми Андрій. Та Ліза. Будуємо свій енергонезалежний будинок. І це наша маленька сонячна станція посеред кухні. У нас все маленьке. Маленький MPPT-контролер, маленький інвертор всього на 2 кВт, акумулятор на 8 кВт та маленькі 4 сонячні панелі. Але наш будинок не залежить від міської електромережі. Працює холодильник, Працює чайник, працює духовка, працює мікроволновка, працює посудомийка, працює кондиціонер, працює пральна машинка. Заряджаємо самокати та їздимо безкоштовно. Звісно, всі потужні прилади ми одночасно не вмикаємо. Наша система має свої нюанси, недоліки та й переваги також є. Якщо ви також плануєте зробити свій будинок енергонезалежним, то влаштовуйте зручніше і ми розповімо про наш досвід. У нас обмежений бюджет, робити велику станцію немає змоги, але розрахунки показали, що 1,5 кВт станція може покрити наші потреби в електриці у 8 з 12 місяців. Ми коли купували панелі, в наявності були тільки на 440 Вт, тому взяли 4 і наша станція тепер вийшла по панелям загальною потужністю 1,76 кВт. Контролер заряду в нас на 60 А максимальною потужністю на 1440 Вт. Акумулятор в нас на 8,1 кВт на 24 вольта і 100 А. А інвертор в нас досить маленький, всього на 2 кВт. Ми свідомо брали такий маленький інвертор, щоб споживання на холостому ходу було мінімальним. Споживання на холостому ходу нашої системи – це інвертор, контролер заряду та БМС – десь 11,9 Вт, тобто 286 Вт за добу. Тоді як 6-кВт інвертор DE за добу може на холостому ходу зжерти майже 1,5 кВт енергії. Тобто така конфігурація обладнання дозволяє не витрачати 1,2 кВт енергії, що дуже для нас суттєво взимку. Ми вже півроку використовуємо свою електроенергію, і така маленька електростанція – це цілком робочий варіант. Будинок у нас невеликий, опалення та гаряча вода від двохконтурного котла. Але ми вже маємо електробойлер і також плануємо його підключити до нашої міні-станції та перевірити, чи вона впорається. Через те, що у нас маленький інвертор всього на 2 кВт, тому такі потужні прилади, як посудомийка, чи пральна машинка, чи пилосос, ми включаємося виключно по черзі. Взимку ми включали потужні прилади лише в день, особливо коли було сонце, щоб брати енергію з панели, а не з акумулятору. А скільки споживають наші прилади, ви можете зараз поставити на паузу та подивитися більш детально. Скільки це коштувало? Акумулятор на 8 кВт годин обійшовся нам у 576 євро. Ми його робили самі і, до речі, це сама складна частина нашої роботи. Про це обов'язково в наступних відео. 4 сонячні панелі по 440 Вт загальною потужністю 1,7 кВт коштувало 313 євро. Та ще 33 євро коштувала доставка. І ще десь 60 євро коштувало направляючі та кріплення для панелей. Маленький MPPT-контролер на 60 А коштував 66 євро. Маленький інвертор на 2000 Вт – 73 євро. Загальна вартість станції без зарахування проводів – 1121 євро. Провода поки що не враховували, бо ми підключили все тимчасово на провода, які залишились у нас після ремонту. А тепер переваги та недоліки. Щодо переваг, це є те, що сама ціна є достатньо бюджетною, всього там якихось 1121 євро за нашу міні-станцію. Обов'язково напишіть в коментарях, це багато чи мало для автономного будинку. І другим плюсом є це те, що система є достатньо простою і можна легко масштабувати без заміни обладнань. Тобто ви лише додаєте собі комплектуючі, які вам потрібно, та збільшуєте її. По недолікам, вона дуже шумить. Розміщувати її на кухні – це погана ідея. Так, обов'язково не повторюйте наших помилок. Так, і друге, нам не вистачало заряду взимку. Важливе уточнення. Взимку нам не вистачало енергії, бо ми підключили до нашої сонячної станції тільки 2 панелі з 4. Ми замовили недостатньо MC4 конекторів, тому не змогли підключити усі 4.
сонячних панелей треба все-таки ж більше. Ми плануємо додати ще одну чи дві. І, по-друге, потужні прилади ми включаємо по черзі, бо одночасно включити, наприклад, пилисос та пральну машину ми не можемо. Так, але у нас тепер є додаткова також система. Ми ставимо поміточку, що це не потрібно включати, коли в мене там щось пралка або посудомийка працює. Якщо у вас невеликий бюджет, нікого не слухайте, збирайте свою сонячну станцію. Ви можете розмістити її навіть на балконі у невеликій квартирі. Далі будемо також розповідати, як ми збирали нашу станцію, як робили розрахунки, та також як ми будемо встановлювати її на постійне місце. Якщо у вас є питання, пишіть обов'язково їх в коментарях. Пока! А чисто пока. До зустрічі!